національний природний парк. І ми з вами там будемо пересідати у два маленькі автобуси, два спринтера, які нас везуть далі до старту на шпиці. Там треба буде їхати ще 6 кілометрів, просто дуже погана дорога, ґрунтова із каміннями, і відповідно великий автобус туди не доїде, і фізично нема можливості туди їхати, тому ми пересядемо у два маленькі спринтера 20-місні і їдемо до нашого старту. Я знала, що вона причаїлася і жде. Як на охоті. Трошки відпочити. Ще раз нагадую, що не потрібно, в автобусі залишайте. І в цьому можна залишати. Ці автобуси тут нас будуть чекати. Так, шановні, наш інструктор на сьогодні Тарас веде нас на шпиці несамовите і потім сюди благополучно спускає до автобуса. Поважати, слухати, де переганяти, саме головне. Ніде. Всі будемо на шпицях, всі будемо на несамовитому і всі спустимось. Якщо будете слухати. Добре, а діти слухаємося, та там нас залишить. Гірше, я заставлю нести себе. Я старий, лінивий, так що майте на увазі. Тебе понесемо тільки по частину. Запросто. Я конструктор, збираюсь. Все буде добре. Так, нагадую, на перешкоди ми наступаємо так, щоб перешкода була під п'яткою, не під носком. Якщо ви наступаєте на камінчик, наприклад, то ви наступаєте не носком, а п'яткою. Під носком у вас більше шансів вивернути ногу. Це по-перше. По-друге, ви знаєте усі свої болячки, де що у кого турбує. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, чи до мене, чи до Василя, зразу звертаєтесь. В будь-яких випадках. Щось вам не сподобалось, щось натерло, якийсь мозіль з'явився. Водички треба попити, до інстаграму відправити звіти. Ну, а ми чого йдемо? Хто? Ви не відходите в кущі десь там, а потім не знаєте, що зі стало. Так? Ви кажете, перепрошую, 20 секунд мені треба стати, а там уже з тих секунд розберемо скільки куди. Я забув, що 20 секунд мало. Це для першого разу. Хто? Дивіться, по 15 залишить. Ми всі йдемо групою. Так? Значить, якщо щось не то, не чекаємо, коли ви вже впали, і мені лишилось вас добити. Краще зразу, щось не так, Зразу надали добити. допомогу і побігли далі. Всі веселі, щасливі, задоволені. Питання, побажання, зауваження? Нема, понеслись. Все, йдемо. Це вечором треба. Старт на шпиці. Група на привалі в лісі. Обережно, обережно. Оця задоволена, сонячна. Пика. Ну, ми вже про личко не говоримо, вже лише пеки йдуть. І ця теж задоволене сонячне обличчя. Радіє кожній хвилині маршруту на шпиці. Ото найдальше хребет шпиці. І вершинка 1800. Ближче до нас оцей купол, це Гомул. Він 1700. Далі у нас улоговина озеро Несамовите. Ми туди йдемо. Справа над озером зубцями йде Туркул. 1900. Далі йде Данцеш.
Потім пішла Пожежевська, Брецкул і Говерла. Оце наше коло. Ми сюди будемо вертатися і видно витоптана стежка від Несамовитого в долину. Гай з тіснями. Тяжко. Тут уже по хребту буде легше, але недовго. Підйому з Франківського боку. Так, наступне після Говерли Брецкул, Пожежевська, під Пожежевською метеостанція, хата. Так. Далі пішов Данциш, потім уступами Туркул, під Туркулом Несамовите. Тут маємо Гомул 1700 і далі потягнувся хребтик Шпиці. Ми на нього підіймаємось. Далі вже пішли від роги, ото кідровати. Ну і далі потягнувся. Ребра, тут шпиці, ребра там далі. Ребра за шпицями. Будемо видіти. Ребра 2000. На той бік, найближче до нас хребтик, це Костриці. За ним йде траса між Ворохтою і Верховиною. Далі потягнулися Греготи. У нас є система горгани. Горгани це граніти, покриті жовтими лишайниками. Саме каміння називається горган. Так. А це у нас Греготи, це просто сірий граніт, сіре каміння. Там у нас Кукул. У нас по Чорногорії йде границя стара, так знаємо. І з Говерли вона йде на Кукул, з Кукула на Яблуницький перевал, який ви проїжджали, і туди далі на Братківську до Сивулі. Ну, а від Сивуль вже йде в сторону Берт, Буштул, Попадя і йде над Синєвиром. Отут стояв притулок ще за моєї пам'яті, 30 років тому. Дерев'яна велика хата. Ну, потім зимою її спалили. Отут популярне місце для ночівлі. Тут часто групи зупиняються. Джерело через 20 метрів далі. І оце ми йдемо під південним схилом Мерешевської, і воно все тече. Тобто кожні кілька метрів буде джерело і болото під ногами. Наша Ну, так ми ж йшли по болоту. Просто сухо дуже і воно все висохло. А так висячі болота, верхові болота. У нас отам ребра. Туди ми будемо підніматися. Все потихеньку. Я дожовую. Я походяла такий смачний хліб. Так? Спеції дуже смачні. Тут вода вже тільки біля Несамовитого, ні? В озері? Там Над озером є. Я на камені буду. Жарти. У мене просто маленький, я хочу побільше. Ну, у нас ще буде трохи камінців. Зверху капочка, да? Желательно на обратному путі. Буквально через Ну, ви метр знаєте, сто що буде. всі, хто люблять гору Петрос, на вершину несуть каменюку. І складають, аби Петрос був вищий за Говерлу. Там уже 4-метрова купа. Коли-небудь А скільки я там такий- лишилось до Говерли? Ну, Говерла 60, Петрос 20. Петрос це трошки круче, ніж Говерла. Да. І всі потихеньку несуть камінці. Там вже така пристойна купа. Ще коли я
починав, там було так. Не, так это ор прям. Есть еще какая-то гора, которая тоже докладывает до 2000-ника. Ну вот, да. Так, у нас зараз основний сьогоднішній підйом. Ми йдемо на хребет Шпиці. Приблизно година підйому. Ну, плюс-мінус. Там, без фанатизму, бігти ніхто не буде. Так. Тому ми плавно, спокійно. Ну, оскільки підйом буде затяжний, слідкуємо за своїм здоров'ям. У мене були випадки, коли я на цьому підйомі у тьоті впав тиск. Я їй варив каву, поки вона з нашатирем бавилась. Тому Хто хоче каву, каже, що впав тиск. ну, всяке буває. Так? Ми розуміємо, що бувають непередбачені ситуації. Так, дивимося, чи всі ми є. Всі. Давайте потихеньку рушаємо. Сходження на Кіліманджаро продовжується. Африканські джунглі в Карпатах. Нам туди. Кажуть, що це дитячий садочок проти того, куди ми йдемо. А там університет, а це дитячий садочок. А там університет. Магістерська робота. Зараз підемо здавати на магістра. Це охорона шпиців. Йдемо, хлопці, дівчата, йдемо на фото. Ну, бо в мене неудобний камера. Я тебе всяко пофоткаю.
класний спуск. Виражає протест проти цього спуску. Можемо вернутися. Проти протесту.